Жителька села Губин Анеля Миколаївна розповідає, вчорашній неприємний запах нині перетворився на нестерпний сморід. Несе зі сторони ставу. Було запах поганий, тухлий такий. Вонючий. Річка, вона ж не сильно далеко. Запах був такий, ну, дохлий. Стривожилася навіть домашня худоба. Бо корова не хоче пити воду, як воно смерде таке, як це. Куди воно буде пити? Вона там тільки понюхала і трав пішла. Місцеві мешканці запевняють, що така масова гибель риби вже не вперше. Чистять завод сахарний і то пускають. То тоді вона дохне, риба. Чисток завода спустили. Очисні або очисні. Це постійно. Це не кожен, не тільки один рік. Це постійно буває. Кожен рік я так розумію. Кожен рік. В обласному відділенні Державної екологічної інспекції не відкидають жодної із версій, озвученої селянами. Але припускають, що однією з причин загибелі риби може бути нестача кисню. Працівниками інспекції було проведено заміри розчинного кисню в воді і встановлено, що місцями він навіть був менше, ніж допустима норма. Місцями було 0,2 мг на сантиметр кубічний, місцями 0,7 мг на сантиметр кубічний при нормі для коропа від 3 до 8. Тобто при менше ніж 2 мг на сантиметр кубічний риба вже починає задихатись. А от причина дефіциту кисню у водоймах – літнє цвітіння. Тобто це коли відбувається гниття водорослей в воді, починають вони забирати кислород, і таким чином стає нестача кисню в воді, і риба починає задихатись. Проби води взяті для аналізу. Результати інструментально-лабораторних досліджень стануть відомі на початку наступного тижня. Вони нададуть відповідь на питання, чи є водосховище шкідливі речовини. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий, Іван Мовчан для інформаційного випуску.